самый большой фитнес-центр Харькова. Московский проспект, 256Б. Экватор, третий этаж. Король фитнеса. Кинг. Металіст зіграє зі Сталлю. Гості з Дніпродзержинська навідаються до Харкова у суботу, 3 жовтня. Підопічні Володимира Мазера після перемоги над аутсайдером запорізьким Металургом піднялись на 7-му сходинку турнірної таблиці. Тим не менше, випереджають Металіст лише на 2 очки. Харків'яни ж на цей матч налаштовані дуже і дуже серйозно. Відсутність перемог останнім часом хлопці Олександра Севідова мають намір перервати саме в цьому поєдинку. Сейчас отступать некуда, будем стараться набирать очки, нам надо только победы в последующих играх. Обидві команди 3 жовтня на поле виведе арбітр Сергій Березка. Матч розпочнеться о 14-й годині. Днем раніше, у п'ятницю, на стадіоні «Динамо» свій матч проведуть і молодіжні склади «Металіста» та «Сталі». Перемога, нічия та 2 поразки. Так пройшли вихідні для вихованців дитячої академії «Металіста». Більш успішно у чемпіонаті Дюфлу виступила найстарша категорія. 17-річні футболісти здобули перемогу з рахунком 2-1 у Дніпропетровську у матчі з місцевим училищем фізичної культури. Дубль на рахунку Андрія Кулакова. Із одним заліковим балом із Дніпропетровська повернулись 15-річні спортсмени, які награли на нічийний підсумок 1-1. А от обидва харківські матчі ніякого позитиву жовто-синім не принесли. Донецький «Шахтар» у першій столиці здобув 2 перемоги – 3-1 у віковій групі U16 та 1-0 у U14. Черговий 4-й тур дитячо-юнацької ліги за традицією буде зіграний найближчими вихідними.